Вітаю! Роботу каналу «Відкритий» продовжує прес-центр. І зараз у нас прес-конференція. У Дніпрі відбудеться масштабна акція до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який Україна відзначає 1 грудня. Гості нашої студії – Олександр Колесник, голова правління «Мережа» місто Дніпро, Світлана Родік, головна спеціалістка зі соціальної роботи «Синергія душі», Альона Ліснича, завідувача Дніпропетровським міським центром профілактики та боротьби зі СНІДом, Наталія Будковська, експертка з фтизіатрії Дніпропетровської міської ради, Людмила Коломоєць, голова правління «Позитивні жінки» місто Дніпро. Вітаю вас. Розповідайте, з чим прийшли, що хочете анонсувати і про що хочете розповісти нашим глядачам. Добрый день. Я хочу рассказать о работе и эпидситуации в городе по ВИЧ-инфекции. За 9 месяцев текущего года в городе отмечается значительный рост показателя заболеваемости ВИЧ-инфекции на 28,3%, в отличие за прошлый год. За 9 месяцев 2019 года половой путь инфицирования составил 37,4%, парентерально 54,3%. Показатель заболеваемости СПИДом в городе уменьшился на 13,3%. За 9 месяцев 2019 года в городе зарегистрировано 297 случаев СПИДа против 335 случаев прошлого года. Среди всех впервые зарегистрированных случаев СПИДа 70% приходится на новые случаи ВИЧ-инфекции. То есть это первые зарегистрированные ВИЧ-инфицированные лица, которые пришли и выставлен диагноз четвертая клиническая стадия. По состоянию на 1.10.2019 года по диспансерным наблюдениям в лечебных противозачаточном учреждении города находится 5933 ВИЧ-инфицированных больных. С диагнозом СПИД 2691 пациент. В городском центре по профилактике и борьбе со СПИДом находится на диспансерном учете 249 детей, 224 ребенка до 14 лет и 25 подростков. В том числе с установленным диагнозом ВИЧ-инфекции наблюдается 78 детей до 14 лет и 25 подростков. Из них со СПИДом 12 детей и 14 подростков. За 9 месяцев 2019 года умерло от ВИЧ-инфекции 153 человека. Наибольшую часть среди умерших составляют лица от 40 до 49 лет. Со СПИДом умерло 125 человек, что составило 51,2% всех умерших в текущем году. Показатели смертности от заболеваний, обусловленных СПИДом, в текущем году уменьшился на 25% по сравнению с аналогичным периодом прошлого года и составляет 12,6 случаев. Эпидемическая ситуация во многом зависит от грамотности населения. Ключевую роль в борьбе с ВИЧ-инфекцией выполняется своевременная диагностика этой инфекции. За 9 месяцев в городе проведены 49 845 обследований на антитела к ВИЧ методом ИФА и быстрыми тестами получено 758 положительных результатов, что составляет 1,5% против 1,1% за аналогичный период от прошлого года. Мы знаем, что лекарства от ВИЧ-инфекции пока не существует, но вовремя начав лечение антиретровирусными препаратами и следуя всем указаниям врача, люди живут с ВИЧ-инфекцией, могут прожить долгую полноценную жизнь, и качество жизни ВИЧ-позитивных людей благодаря этим лекарствам препаратам почти не отличается от качества жизни людей без ВИЧ-инфекции. На сегодняшний день в городских медицинских учреждениях антиретровирусную терапию получают 4767 человек. Из них в городском центре СПИДа 3747 человек, из них 102 ребенка до 18 лет. Я хочу, чтобы больше рассказали о оппортунистических именно и по коинфекциям Наталья. Доброго дня. Хочется отметить, что среди распространенных заболеваний, которые є на сучасному етапі, це хвороби органів дихання. Одна із них – це туберкульоз, яка має важливу проблему не тільки серед населення, але й особливу роль буває для хворих на ВІЛ-інфекцію. Так хочеться відмітити, що для ВІЛ-позитивних розвиток захворювання складає 5-10% протягом року, тоді як для пацієнтів і для людей, які не хворіють на ВІЛ-інфекцію, це 5-10% протягом усього життя. Так що може ВІЛ-інфекція, хочеться відмітити, повищує ризик
розвитку не тільки активного вперше виявленого туберкульозу, але і реактивацію вже пролікованого туберкульозу. І це може бути пов'язано як з реактивацією вже своєї інфекції, так і екзогенною інфекцією. Хочеться відмітити, за 9 місяців 2019 року по області було зареєстровано 1411 випадків туберкульозу. Серед ВІЛ-інфікованих серед усіх ВІЛ-інфіковані складають понад 30%, і це 437 чоловік. По місту Дніпру ВІЛ-інфіковані серед вперше виявлених складають 33%. Методом виявлення туберкульозу є як проходження рентгенологічного, так і скринінгового дослідження мокротиння методом генно-молекулярного методом. І хочеться відмітити, що серед всіх, які були обстежені на протязі 9 місяців, 5% були позитивними, тобто можна сказати, що це метод, який дозволяє виявити туберкульоз на ранньої стадії. Хочеться відмітити, що за 9 місяців 2019 року всього було зареєстровано 3900 хворих на туберкульоз. Серед них на чутливий туберкульоз – це 2339, це хворі, які розпочали лікування, і серед них 35% – це ВІЛ-інфіковані. На хіміорезистентний туберкульоз розпочали лікування в 2019 році 751 хворий, і на поєднану патологію складає 36%. Всі пацієнти, які були направлені до протитуберкульозних закладів міста і області, пройшли особливо об'єднані в тезіатрії, пройшли скринінги, дослідження швидкими тестами на ВІЛ. І також хочеться відмітити, що ми держимо руку на пульсі. І всі хворі, які перебувають у нас на лікуванні і складають ключові групи, обстежуються не тільки при виявленні або підозрі на туберкульоз, а на протязі усього лікування проходять, якщо це достроково, які перебувають у нас під диспансерним наглядом, тому що раннє виявлення туберкульозу і ВІЛ-інфекції сприяє зменшенню ризику смертності від цієї поєдної патології. Хочеться відмітити, що при активному туберкульозі вибивається загострення імунодефіциту, і це полегшує розвитку інших опортуністичних інфекцій, таких як пневмоцистна пневмонія, криптококковий менінгіт або кандидозний езофагіт. І це люба ж ця патологія, поєднання з туберкульозом, з ВІЛ-інфекцією, може привести до літального випадку. І це, хочеться відмітити, що причиною серед всіх ВІЛ-інфікованих 30% це складає смертність від туберкульозу. Та кожен рік від поєднаної патології помирає близько 400 людей. Але якщо своєчасно призначена антиретровірусна терапія, проведена хіміопрофілактика туберкульозу ВІЛ-інфікованих, це знижує ризик захворюваності на туберкульоз, і не тільки знижує ризик захворюваності, але і смертності від ВІЛ-інфікованих людей. Тому хочеться зазначити, що своєчасне скринінгове обстеження на ВІЛ або на туберкульоз – це ваш шанс бути здоровим і продовжувати життя, здорове життя. Дякую. Ну, меня зовут Светлана, добрый день. Я представляю общественную организацию «Синергия ДОЖ». Я немножко расскажу об организации и о тех проектах, которые мы реализовываем. Первый мы реализовываем проект «HealthLink». Это такой большой пятилетний проект. Он предусматривает оптимизацию выявления ВИЧ-инфекции среди общего населения, а также среди уязвимых групп населения. В частности, мы работаем непосредственно с потребителями инъекционных наркотиков и с потребителями неинъекционных наркотиков, при употреблении которых меняется сознание, и люди тоже могут инфицироваться ВИЧ-инфекциями.
Также мы реализовываем проект «Медико-социальное сопровождение пациентов, заместительно-поддерживающая терапия». Заместительно-поддерживающая терапия – это программа лечения опиоидной зависимости препаратами метадон и эдног. Я хочу немножко сказать о 1 декабре, как дню, который этот день был учрежден с целью повышения осведомленности об эпидемии СПИДа, которая вызвана распространением ВИЧ-инфекции. А также этот день памяти жертв этого заболевания. И хочу пригласить всех людей, которые услышат об этом, которые будут знать, говорить, и приходите на акцию, которая будет проведена 29 числа на Европейской площади. Там будет стоять флюорограф, мобильная амбулатория, где можно будет пройти тестирование бесплатное, анонимное на ВИЧ-инфекцию, где можно будет пройти флюорографию. Также будут распространяться презервативы и информационные материалы, которые помогут и будут работать социальные работники, которые будут рассказывать и консультировать людей о безопасном поведении и о важности тестирования, обо всіх от таких от моментах. Скажіть мені, будь ласка, хто з вас відповість на це питання? Виявили у людини хворобу? Куди їй звертатися? Адже наше суспільство не завжди, здебільшого, не сприймає людей так з ВІЛ, там, з туберкульозом, починають відвертатися. Люди навіть думають про те, що ми проїдемо зараз в купе з людиною, яка там інфікована, так? І відразу від того, що ми приїхали в поїзді або пройшлися по вулиці повз, ми можемо заразитися. От що людині робити, як їй не піти, там, не покінчити життя самогубством, не закритися в себе в домі? От. Якісь поради дайте тим, хто нас дивиться. Я сейчас скажу, у нас действительно в обществе очень большая стигма, дискриминация людей, которые живут с такими заболеваниями, как ВИЧ, и как туберкулез. Они тоже дискриминированы, такие заболевания, и в том числе и наркозависимость. Эти люди, которые узнали о своей ВИЧ-инфекции, могут обратиться к социальным работникам. У нас есть и психологическое сопровождение, и мы поможем привести человека в спеццентр, помочь ему принять этот диагноз, объясним о том, что есть антиретровирусная терапия, и у нас есть работа по принципу социальных работников равны равному, поэтому этот принцип пока очень действенный, и мы поможем человеку принять этот диагноз. Ну і хочу додати, що також до міського та обласного центру СНІДу може кожен бажаючий, хто прийти, та кабінети довіри також є по районах, а основні це дві адреси, це Канатна, 17, міський центр СНІДу, та Бехтєрєва, 1, так? Один – це жилмасів Ігрень. Тобто на базі громадських благодійних організацій це одне, да, можуть прийти з нами проконсультуватися. Але в будь-якому випадку, щоб почати лікування, почати прийом антиретровірусних препаратів, треба буде звернутися до державного закладу. Дякую, колеги. Шановні, розкажіть, будь ласка, саме про акцію. Де, коли, куди? Можна я завершуючи, підсумовуючи, детально розповім? Звісно. Окей. Хворих я хочу для тих, хто з підозрою на туберкульоз, можна звертатися для жителів Дніпра, Правобережжя, це Караваєва, 9, де знаходиться диспансер та поліклінічне відділення, Яхненківська, 39, це Лівобережжя, АНД і Індустріальний район, а також Бехтєрєва, 12, де знаходиться диспансерне відділення і консультативно-діагностичний центр, на базі якого проходять дослідження, всі необхідні дослідження. Також ми співпрацюємо з громадськими організаціями при виявленні, навіть якщо ми виключили діагноз туберкульозу, ми звертаємося до соціального співпрацівника, який доведе хворого, не хворого, а пацієнта, до центру СНІДу або буде супроводжувати протягом його всього курсу лікування. І це у нас вже дуже ці проєкти, ми працюємо, це синергія душ, ЛЖВ, і також хочеться відмітити, що є у нас супровід тих хворих, не тільки які знаходяться на стаціонарному лікуванні, але й ті, які знаходяться на амбулаторному лікуванні,
організація «Мережа громадська» нам допомагає в цьому. Вони хворим доставляють медикаменти щоденно, і не тільки медикаменти, але й харчові набори для профілактики перерви лікування. Ну, тобто ніхто не залишається самотнім, ніхто, і не сам на сам всі вони, ну, да. Всі, хто звертаються, звичайно. Всі, хто звертаються, хто правда, да. Слідкує за своїм. І здоров'ям. Хочеться зараз про немножечко, я звернуся, про акції. Можливо звернутися до всіх наших диспансерних відділень і прийти тест на ВІЛ, і далі ми будемо працювати по либо виключати, либо направляти на консультацію. Ну, тобто вже вдалі подальше до обстеження все рівно. Пані Людмила. Добрий день, мене звати Людмила, я представляю організацію «Позитивні жінки». Организация занимается... Почему позитивные женки? Потому что направление конкретно на женщин. Организация занимается защитой прав ВИЧ-инфицированных женщин, потому что права очень часто нарушаются. И нарушаются они, ну, в общем-то, вот, например, женщинам запрещено с ВИЧ-инфекцией запрещено усыновлять детей. Женщинам с ВИЧ-инфекцией до какого-то времени не разрешено было делать ЭКО, это искусственное оплодотворение. Очень часто преследуются женщины, которые живут в сельских районах, и иногда приходится их перевозить в город для того, чтобы получить качественную медицинскую помощь. К счастью, в городах, уже в больших городах, как бы стигмы и дискриминации со стороны медработников мы практически не наблюдаем, потому что уже все осведомлены и прилагают максимум усилий для того, чтобы как бы поддержать эту женщину. Но, к сожалению, еще такие факты существуют, и для этого была создана организация, для того, чтобы женщину сопровождать, потому что все-таки ВИЧ-инфекция – это, ну, понятное дело, это как бы медицинские проблемы, но и социальная составляющая тоже имеет немаловажную роль, потому что 40% женщин, узнающих о своем ВИЧ-статусе, это женщины, находящиеся, ну, беременные. И принять это известие очень-очень сложно. Психологи говорят, что известие о ВИЧ-инфекции приравнивается к известию, ну, вот, о смерти. И важно, медики на своем уровне делают абсолютно все. Работают очень высококвалифицированные специалисты, но, к сожалению, для того, чтобы женщину привести в какие-то чувства, ей нужно... Качественно ее нужно сопровождать, ей нужно оказывать психологическую какую-то поддержку. Для этого на базе организации созданы группы взаимопомощи, куда женщина может прийти, собственно говоря, в любое время или в определенное время, там, где собираются эти женщины, и получить очень качественную психологическую поддержку. Можно качественно проконсультироваться с психологом. У нас собираются группы, мы проводим арт-терапию, у нас собираются детки ВИЧ-инфицированные для того, чтобы, ну, каким-то образом их поддержать. Вот. И как бы позитивную нотку я хочу добавить и уверить всех женщин, которые живут с таким статусом на сегодняшний день. Если женщина принимает АРТ-терапию, она всегда родит здорового ребенка. И, собственно говоря, ВИЧ-инфицированные люди сейчас абсолютно безопасны, потому что если вирусная нагрузка не определяется в крови, этот человек абсолютно безопасен. Он может не предупреждать врача и может жить себе спокойно, абсолютно не приносить. Я еще хотела добавить по поводу контактов. Если человек не готов прийти прямо напрямую в спеццентр, есть горячая линия, это можно через Google узнать номер горячей линии по ВИЧ-СПИДу. Линия круглосуточна, и всегда вам ответят на любые вопросы. И там есть психологи, и есть даже инфекционисты, которые могут проконсультировать по телефону. Отже, дякую. 29 листопада, пан Олександр. Так. Але трошки про діяльність також два слова можна? Будь ласка. Організація займається медико-соціальним супроводом та психологічним супроводом ВІЛ-позитивних дорослих та дітей. Також один з компонентів нашої роботи – це контрольований супровід хворих на туберкульоз. Працюємо в тюрмах, надаємо допомогу людям, які знаходяться в місцях несвободи. Так. Незважаючи на те, що лікування є, що воно доступне, але все одно люди вмирають від СНІДу, а також ВІЛ-асоційованого туберкульозу. І ось, для того, щоб привернути черговий раз увагу до проблематики СНІДу, ВІЛ, туберкульозу, ми, об'єднавши зусилля громадського сектору, державного сектору, хочемо провести акцію, яка має назву «Пройди тест ВІЧ на ВІЧ». І сказати суспільству, щоб не залишатись ВІЧ на ВІЧ з проблемою, ми можемо допомогти всім,
хто хоче, щоб йому допомогли, пройди тест на ВІЛ, пройди тестування на туберкульоз своєчасно, почни лікуватись, і ми для цього і існуємо, щоб допомагати людям вести здоровий образ життя. Так ось, завтра запрошуємо всіх журналістів, також небайдужу спільноту приєднатися до нашої акції, яка пройде під назвою «Пройди тест ВІЧ на ВІЧ». Акція почнеться о 10-й годині, а саме журналістів ми запрошуємо об 11:30. Під час акції кожен, хто захоче, може пройти тест на ВІЛ, а також пройти безкоштовне тестування туберкульозу за допомогою флюорографа. Також, я думаю, у нас партнери зможемо організувати також тестування на вірусні гепатити, тому що це теж також такий фактор смертності у місті та області. Ну, така опортуністична інфекція, від якої, на жаль, також у нас багато людей помирає. І хочу також додати, що наша організація, Всеукраїнська мережа людей, які Всеукраїнська мережа 100% життя, з завтрашнього дня запускає таку акцію. Ми хотіли запустити акцію разом з Укрпоштою. Тобто кожен бажаючий мог, загрузивши отакий додаток HIV-тест, можна буде, да, на камеру там побачить. Кожен бажаючий, який загружаючи цей додаток, міг отримати безкоштовно поштою тест для, ну, і вдома навіть протестуватись. Але зважаючи на умови зберігання цих тестів і зараз, що вже морози почались, ця акція, ну, зараз не актуальна. Тому ми закликаємо всіх бажаючих, небайдужих до свого здоров'я, завантажити цей додаток і за допомогою цього додатку пройти буквально за хвилину тест, і після, ну, якщо ризик інфікування в людини є високим, то тут у додатку розташовані адреси всіх тих кабінетів довіра, а також центрів СНІДу, найближчі до того, де проживає. Да, до людини, де він може пройти тестування абсолютно безкоштовно. І також кожен, завантаживши цей додаток, отримує гарантовано безкоштовну наліпку, а також стає учасником розіграшу отаких тематичних футболок від нашої організації, а також сумок. Так що просимо всіх приєднатися до цієї активності і будемо раді бачити всіх вас завтра на нашій акції. Дуже дякую. Я могу еще добавить еще про одну акцию, Саш, ты забыл сказать, это уже второй год подряд мы с городским отделом здравоохранения и вместе с организацией 100% життя мы проводим акцию в школах. В прошлом году мы проводили в гимназии, в этом году в первой школе в 13:45 будут два 11 класса. Это будет не просто лекция, это будет интерактивная игра, в которой будут принимать участие дети, и мы там будем прямо рассказывать и показывать, ну, на пальцях, доступним язиком, дітям вообще ВІЧ-інфекції. Дякую. Я дякую вам за те, що ви прийшли до нас. І... Дякую вам за запрошення. Будь ласка, завтра, 29 листопада з 10 години ранку на Європейській площі. Приєднуйтесь до акції ВІЧ на ВІЧ. Бережіть своє здоров'я, будьте відповідальними та пам'ятайте, що ніхто, крім вас, про вас не подбає. І звертайтеся по допомогу до тих, хто може підставити вам плече. На цьому робота прес-центру закінчується. В студії була Наталія Гейман. Не перемикайте канал відкритий, бо у нас для вас ще дуже багато цікавого. На все добре. Дякую.